Я хочу подякувати Сизокрилам і хочу сказати, що це є дуже гарні хлопці і дівчата, і я їх дуже полюбила. І хочу, щоб ви поплескали Сизокрилам і за той гопак, що вони робили, і те, що було тепер на сцені. Бо те, що було на сцені, було зроблено менше, як за одну репетицію. Так що я хочу плескати нині Сизокрилам. Браво! Дивіться, далі вони нічого не знають, і далі ви не знаєте, що буде. То вони до цього моменту вони знали, а далі вони будуть повторювати зі мною так само, як і ви. Дивіться, зараз ми зробимо просту мелодію, але дуже голосно. Заспівайте мені таку фразу. А тепер зробимо так, ніби наші виграли Євро 2012. Дивіться, тепер ми кладемо руки на плечі, просто на плечі, не до одному кладемо руки на плечі і робимо такі вперед. Раз, два, гей! Раз, два, гей! Давайте покладіть руки на плечі, хто кому може. Приїхали родиною, приїхали з друзями. Давайте, кладемо руки на плечі, бо українці всі завжди обнімаються і цілуються. Давайте, всі брати і сестри. Я скажу вам, що це далі буде прем'єра нового альбому. І це вже буде нова пісня для вас зараз. То приготувалися, прошу, приготувалися. Поклали руки на плечі і тако робимо. Вперед і вправо, і вперед, і вправо, і вперед, і вправо, і вперед, і вправо. Дивіться, то буде одне таке завдання, а друге буде завдання тако підняти руки, дві руки догори. Дивіться, всі піднімаємо руки догори і робимо тако вправо, вліво, вправо. Потім вліво, вправо, вліво. Добре? Але дивіться, проблема, що не всі роблять, бо, напевно, важко трохи руки тримати. Але якщо ми піднімемо і зробимо всі, то буде дуже красиво виглядати. Давайте ще раз всі попробуємо. Щоб ніхто не лінувався робити, давайте. Вправо, вліво, вправо. А тепер вліво, вправо, вліво. Все дуже файно. І наступна пісня називається для вас «Мій брате». «Мій брате». Це прем'єра пісні, я дуже хвилююся. А якщо вона вам не сподобається, мені капець. Поїхали. Кладемо руки на плечі. Приготувались. Вперед і вправо. Вперед. І говоримо при цьому ще «Гей!». Дивіться. «Гей!». Розхитуємо. «Гей!». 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 Буду відверто, це зриває, так і моє серце каже, брат, ми будемо разом. Ти скажеш, важко буде йти мною, але ми сестри і брати, ми будемо разом. Ми будемо разом. Навколо нас засяють кольори, а наше сонце світить із гори, коли ми разом. Коли ми разом. Не вилітаємо вільні птахи, локай, співаємо пісні, все, що нам треба, це далі іти, бо ти є мій брат, ми всі є брати. Прокидайся, даруй щиру посмішку тобі. Зараз пробуємо. Зараз ще раз попробуємо, приготуйтеся.
Раз, два, три, чотири. Навколо нас всі кольори. І ще раз співаємо разом, разом. В небі літає білі птахи, головка і співає пісні. Все, що нам треба, далі йти. Україні, брат, всі брати. Це світить і зори, коли ми разом, коли ми разом. В небі літають білі птахи, голота і співає пісні. Все, що нам треба, це далі йти. Бо ти є мій брат, ми всі є брати. Васька, ти чув?